мені особи скажуть. Той сектор, в якому я працюю, громадський, я про нього дізнався тільки десь на третьому курсі. До того я нічого не знав про громадські організації, про волонтерство. Ну, це нормально. Тобто я займався чимось, а потім виявилося, що це волонтерство. Я думаю, що багато людей десь схожі ситуації знаходяться. Ось. І коли навчався, ну, багато було речей, яких там всякі кіноклуби, там, фестивалі, що щось. Потім це дуже грало на його резюме, і, напевно, тому я працюю в громадському секторі, бо після того, як я закінчив університет, знайти роботу було складно, ну, це нормально, коли люди мені складно знайти роботу. От. Але виявилося, що навички, які отримані були під час університету, не пов'язані з освітньою програмою, допомогли мені знайти місце праці. Ось тому і традиційно так воно є по голосу світі, що волонтерують ті великі групи. Це рідні люди, у них дуже багато часу, коли вони виходять на пенсію. І молоді люди, тому що поки вчаться, в них теж є багато часу, поки не працюють, поки в них немає сім'ї. Ось тому це найкращий час для того, щоб пошукатися, знайти своє місце під сонцем і, в принципі, далі розвиватися. Ось тому ті, хто з вас вийде зі сім'ї, я бачу, більшість студентів, це таке, то подумайте, яким чином ви можете у свій час таки залишатися. Просити тому, щоб отримати якісь навички, використовуючи до цього різні громадські організації, колонійні організації, там, державні структури, бізнес, то, щоб волонтерувати, використовувати ці ресурси і малювати своє майбутнє. Яким чином інтернет допомагає? Справді, інтернет-технології — це фінансова технологія. Це те, що зменшує відстань, це те, що робить людей ближчими. Тобто хтось шукає інформацію, що відбувається в країні, хтось просто читає якісь книжки. А є організації, які займаються там суспільно-корисною діяльністю, використовуючи людський потенціал. Наприклад, наша організація, я належу питання до двох. Це центр Добропілля і ресурсний центр ВОД. Ресурсний центр ВОД відомо більше як організація, яка впроваджує інновації, працює з громадськими організаціями. І в нас є дійсно портал, інформаційний сайт, який допомагає громадським організаціям розвиватися. Там часто публікується інформація якраз про волонтерські вакансії, про тренінги, конференції, гранти, всі ці можливості, які дозволяють розвиватися. Так от, дуже багато, фактично 90% роботи, яка виконується на цьому сайті, робиться волонтерами. Це люди, які творять новини, це люди, які перекладають статті, які шукають різні можливості. Тому, наприклад, важко уявити портал «Гурт», який вже більше 10 років функціонує, без волонтерів. І я знаю дуже багато історій, коли люди просто для себе відкривали свій світ. Читали, що у нас на сайті, поїхали за кордон, дійсно там десь працюють волонтером, там десь залишились, працюють успішно. Тобто, ну, справді дуже багато можливостей, і тут питання тому, що треба відбуватися. Заходити, читати, дивитися. Щоправда, багато є шахрайства, як і будь-які сфери. Тобто подається на якусь програму, виявляється, це якась там програма, яка просто витягується за гроші. Теж буває. Не треба довіряти тим ресурсом, з яким ви працюєте. Але інтернетні технології сьогодні зробили багато речей можливих для молодих людей, для політичок. У нас зараз є цікава програма підготовки громадських журналістів, яка, до речі, фінансується США в Україні. І ми думали працювати спочатку тільки студентами. Тільки студенти, тому що ми є амбіційні, вони можуть писати хороші новини. А потім ми подивилися на інші групи, які завжди знаходяться поза увагою. І ми знайшли жінок, які постраждали від насильства. Ми знайшли людей з обмеженими можливостями, і з якими практично ніхто не працює. Ніхто ж не дуже мало важко уявити, що ти приходиш до єдиної спільної, кажеш, будь суспільним репортером. Вона навіть не знає, як це можна зробити. От, і дуже саме такі ініціативи вони дозволяють мені включатися, і в тому числі вирішити багато соціальних проблем. Тому я не те, що там є фанат інтернету, але я вважаю, що інтернет технології соціальні мережі можуть зробити, якщо правильно. Дякую, Тарасе.